Доброго ранку. За можливості дайте мені зворотній зв'язок, щоб я зрозуміла, чи чуємо ми один одного. Добрий день. Доброго ранку. Так, я вас теж чую. Дякую.
Так. Доброго ранку. Дивіться, зараз 10 ранку. Давайте хвилин 5 ще почекаємо, дамо можливість, можливо, в когось з якихось технічних причин не вдається підключитися. Тому 5 хвилин чекаємо і будемо починати. Добре, через 5 хвилин тоді. Так, дякую. Домовились. Дякую.
Так, ще раз доброго ранку. Давайте, доброго ранку. Давайте будемо починати. Сьогодні в нас 12 жовтня 2023 року. Ми проводимо громадські слухання в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля товариства з обмеженою відповідальністю «Еко Грінлайн» стосовно планованої діяльності, здійснення господарської діяльності у сфері управління відходами, у тому числі з небезпечними відходами, збирання, оброблення, відновлення, в тому числі сортування та видалення відходів, на майданчику, що розташований за адресою 67560, Одеська область, Одеський район, Красносільська сільська рада, 21 кілометр Старокиївського шосе, будинок 24/1. Мене звати Грицак Олена, я начальник відділу оцінки впливу на довкілля, Департаменту екологічної оцінки Міністерства захисту довкілля та природних ресурсів України. Сьогодні я буду головуючою на даних громадських слуханнях. 18 грудня 2017 року вступив в дію закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив планованої діяльності на довкілля. До березня 2020 року громадські слухання в процедурі громадського обговорення при оцінці впливу на довкілля планованої діяльності проводилися в режимі офлайн. Через пандемію, спричинену ковідом, та у зв'язку із встановленими на всій території України карантинними обмеженнями слухання з березня 2020 року не проводились, а громадське обговорення проводилось у формі надання письмових зауважень та пропозицій. Наразі карантинні обмеження, спричинені ковідом на території України, зняті. А також 13 липня 2023 року прийнято закон України про внесення змін до деяких законів України щодо вдосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який в тому числі врегульовує питання проведення громадських слухань в процедурі оцінки впливу на довкілля. Так, з 29 липня 2023 року набрав чинності пункт 2 прим. 2 статті 17 цього закону, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок проведення громадських слухань детально викладений в постанові 989 від 13 грудня 2017 року, яка наразі зазнала змін. Зазначу, що у нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, посилання на який буде оприлюднено на веб-сайті єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля. Крім того, у тому разі, якщо у вашому місці, де ви знаходитесь, оголошена повітряна тривога, ви маєте подбати про свою безпеку і за бажанням перейти до безпечного місця чи укриття. При цьому Міндовкілля переривати громадські слухання не буде. Отже, перейдемо безпосередньо до планованої діяльності. Метою нашого громадського слухання є обговорення планованої діяльності товариства з обмеженою відповідальністю «Еко Грінлайн» стосовно планованої діяльності здійснення господарської діяльності у сфері управління відходами, у тому числі небезпечними відходами, збирання, оброблення, відновлення, в тому числі сортування та видалення відходів, на майданчику, що розташований за адресою 67560, Одеська область, Одеський район, Красносільська сільська рада, 21 кілометр Старокиївського шосе, будинок 24/1. Коротко розкажу про хід даної процедури. 26 липня 2023 року суб'єктом господарювання розпочато процедуру оцінки впливу на довкілля через єдиний реєстр з оцінки впливу на довкілля шляхом опублікування повідомлення про плановану діяльність, що підлягає оцінці впливу на довкілля. Зауваження до обсягу досліджень та рівня деталізації, що підлягає включенню до звіту з ОВД, не надходили. 27 вересня 2023 року в єдиному реєстрі було розміщено звіт з оцінки впливу на довкілля, який безпосередньо описує вплив діяльності підприємства на довкілля.
Громадське обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля встановитиме 25 робочих днів та триватиме по 1 листопада 2023 року включно. Повідомлення та оголошення розміщено в засобах масової інформації, в газетах та на дошках оголошень. Оголошую регламент нашої роботи. 10-15 хвилин надамо представнику суб'єкта господарювання для презентації своєї планованої діяльності. Потім перейдемо у форматі запитання-відповідь та дамо можливість представникам громадськості поставити свої запитання, які можуть виникнути до планованої діяльності. Усі запитання, зауваження та пропозиції, озвучені на цих громадських слуханнях, будуть обов'язково враховані. Громадськість має можливість задавати запитання усно, включивши мікрофон та озвучивши їх, або ж шляхом надсилання текстових повідомлень в чат. Якщо суб'єкт господарювання зможе відповісти одразу на поставлене запитання, він відповідає на нього. Якщо аж не може надати одразу відповідь, він має можливість надати відповідь письмово. Для цього я попрошу всіх, хто буде задавати свої запитання, представлятися та давати свої контактні дані для того, щоб суб'єкт господарювання зміг направити відповідь на поставлені запитання. Крім того, хочу звернути увагу, що під час даних громадських слухань ніяких рішень щодо видачі висновку з оцінки впливу на довкілля або ж відмови у видачі такого висновку не приймаються. Також громадські слухання не передбачають голосування. Дані громадські слухання проводяться з метою ефективного інформування громадськості, а також для виявлення, збирання та врахування зауважень і пропозицій громадськості до планованої діяльності. Отже, відповідно до порядку денного, я передаю слово суб'єкту господарювання чи його представнику для презентації планованої діяльності. Будь ласка, включайтесь, представляйтесь і починайте презентацію. Хто буде доповідачем? Скажіть, будь ласка, хто буде представляти плановану діяльність? Доброго дня усім присутнім. Скажіть, будь ласка, видно презентацію? Мене чутно? Поки що не видно, вантажиться щось. Я щось нічого не бачу. Представник суб'єкта господарювання є? Так, я Андрій Лівенчук є. Ви є представник товариства з обмеженою відповідальністю «Еко Грінлайн», так? Дякую. Так. Презентація вантажиться, ми поки що її не бачимо. Так, бачимо презентацію. Все чудово. Доброго дня усім. Мене добре чути? Я вас чую добре. Так, теж чую. Все, мене звуть Ілона Андрющенко. Я представляю вашій увазі плановану діяльність здійснення господарської діяльності у сфері управління відходами, у тому числі небезпечними відходами, збирання, оброблення, відновлення, в тому числі сортування та видалення відходів. На майданчику, що розташований за адресою 67560, Одеська область, Одеський район, Красносільська сільська рада, 21 кілометр Старокиївського шосе, будинок 24/1. В сучасних умовах проблема накопичення відходів виробництва і споживання є однією із провідних загроз екологічній безпеці держави. Нині в Україні відбувається зростання обсягів утворення відходів, в тому числі небезпечних. Значно поширюються площі несанкціонованих звалищ, сучасно обладнані сховища для зберігання небезпечних відходів та установки з їх оброблення.
створено лише на окремих підприємствах, що практично не впливає на загальну ситуацію. Крім того, кількість спеціалізованих підприємств у цій галузі вкрай недостатня, а відсутність належних умов для оброблення, відновлення небезпечних відходів призводить до їх значного нагромадження на промислових територіях. В рамках планованої діяльності планується збирання, оброблення, відновлення, в тому числі сортування та видалення відходів, відповідно до постанови Кабінету міністрів України від 13.07.2000 року номер 1120 про затвердження положення про контроль за транскордонним перевезенням небезпечних відходів та їх утилізацією, видаленням і жовтого та зеленого переліки відходів, додатків А та Б Базельської конвенції про контроль за транскордонним перевезенням небезпечних відходів та їх видалення, Закон України про управління відходами. Для здійснення господарської діяльності у сфері управління відходами, в тому числі небезпечними відходами, збирання, оброблення, відновлення, в тому числі сортування та видалення відходів, ТОВ «Екогрінлайн» має відповідну матеріально-технічну базу, до складу якої входять 12 установок піролізу «Фортан-2», 2 ємності для зберігання палива рідиною піролізного об'єму 25 метрів кубічних, піролізний інсинтезатор «Атімуллер» серії CP100, двохвальний подрібнювач «Імпактор 250», «Шредер WL8» – одна одиниця. Цілі планованої діяльності. Зменшення обсягу відходів, які будуть захоронені, що дозволить знизити рівень впливу небезпечних відходів на довкілля. Запобігання розвитку небезпечних атмосферних геологічних процесів і явищ тощо при захороненні небезпечних відходів на звалищах, полігонах. Збільшення обсягу використання ресурсно-цінних компонентів відходів в якості вторинної сировини. Створення робочих місць, забезпечення потреб населення та промислових підприємств продукцією власного виробництва. Місце здійснення планованої діяльності. Розміщення технологічного обладнання з оброблення відходів передбачається на бетонованому майданчику площею 500 метрів квадратних та в закритому складському приміщенні площею 200 метрів квадратних згідно договорів оренди з ПП «Енергобудівник» у межах земельної ділянки загальною площею 1,8721 гектара з цільовим призначенням 11.02 для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівельних будівель та споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості. Промайданчик підприємства межує з виробничими територіями, а також з вільними від забудовами землями промисловості, транспорту, зв'язку, енергетики, оборони та іншого призначення та землями сільськогосподарського призначення. Згідно з додатком 4 державних санітарних правил планування та забудови населених пунктів, затвердженими наказом МОЗ України від 19.06.1996 року, номер 173, нормативний розмір санітарно-захисної зони підприємства становить 500 метрів. Найближча житлова забудова розташована на відстані 1373 метри від крайніх джерел викидів основного виробництва. Таким чином, нормативна СЗЗ підприємства витримана. Основні характеристики планованої діяльності. Установки піролізу «Фортан-2». Установки піролізу «Фортан-2» призначені для термічного оброблення методом піролізу, попередньо подрібнених гумових, полімерних, деревних відходів. Оброблення відходів здійснюється методом піролізу. Це процес розкладання органічних сполук під впливом високих температур при відсутності кисню. В результаті термічного оброблення відходів в установках піролізу «Фортан-2» передбачається отримання палива рідинного піролізного та технічного вуглецю. Технічний вуглець може бути використаний при виробництві газобетонних блоків, будівельних роботах. Рідкі продукти піролізу реалізуються споживачам в якості палива. Принцип роботи установки піролізу. Завантаження реторти відходами та встановлення її установки піролізу. Нагрівання сировини до температури 270-300 градусів Цельсія за рахунок теплопередачі через стінки реторти, розігрів установки здійснюється за рахунок спалювання дров. Піроліз відходів, видалення пірользних газів, охолодження та конденсація парогазової суміші, що видаляється при піролізі. Відокремлення рідини піролізного палива від газу та її перекачування у збірник, подача газу на пальник для підтримання процесу піролізу. Вилучення реторти з установки, повне остигання реторти, вивантаження технологічного вуглецю в контейнери. Виробництво палива твердого формованого з відходів ПДФ.
На підприємстві планується виробництво палива твердоформованого з відходів РДН. В якості сировини передбачається використання наступних видів відходів: деревина, макулатура і целюлозні матеріали, поліетилен терефлат, поліетилен, поліпропілен, пластик, синтетичні волокна, шкіряні та гумові вироби, текстиль тощо. Сировина для виробництва палива твердоформованого з відходів полягає в подрібненню на двохвальному подрівнювачі Impactor 250 та шредері WL8. Отримана продукція зберігається в закритому складському приміщенні та відвантажується в автотранспорт споживачу. Паливо РДФ може використовуватися в якості основного або додаткового палива на печах цементних заводів, ТЕЦ, ТЕС, металургійних та інших печах для отримання теплової або електричної енергії, а також як енергетична добавка в тверде паливо. Результати оцінки впливу на довкілля. Земельні ресурси. Реалізація проєктних рішень не завдаватиме негативного впливу на ґрунти, оскільки технологічне обладнання розміщується на ділянці, яка вже зазнала техногенного впливу. Ґрунти майданчика насипні, родючі ґрунти відсутні. Технологічне обладнання з оброблення відходів розташовується на твердому бетонному покритті. В залежності від агрегатного стану відходи передбачається зберігати рідкі та пастоподібні в наземних резервуарах, герметичних ємностях, пластикових чи інших герметичних контейнерах з кришками, які розміщуються на відкритому майданчику під навісом. Тверді – на відкритому майданчику з твердим покриттям під навісом, в тому числі в транспортній тарі на піддонах, способом, що унеможливлює перекидання пошкодження тари. Ці відходи зберігаються у тарі, що забезпечує локалізоване зберігання, дозволяє виконувати вантажо-розвантажувальні та транспортні роботи. Водні ресурси. Негативний вплив не передбачається. Водопостачання підприємства здійснюватиметься від існуючої мережі міського водопроводу. Витрата води передбачається на господарсько-питні та виробничі потреби. Споживачам води на виробничі потреби є установка піролізу «Фортан-2». Витрата води передбачена на підживлення зворотного циклу охолодження пари піролізу в теплообмінниках. Відведення господарсько-побутових стоків передбачено в існуючій міській каналізаційній мережі. Промисловий майданчик покритий неруйнівним та непроникним для небезпечних відходів матеріалом з автономним зливовідводом до окремого відстійника зливових стоків, які передбачено передавати суб'єктам господарювання в сфері управління відходами за договором на подальше оброблення, очищення дощових стоків з проїзної частини. Передбачено в маслоуловлювачі з подальшим використанням для поливу територій та миття доріг. Атмосферне повітря. Джерелами утворення забруднюючих речовин є процеси спалювання піролізного газу та деревини в установках піролізу «Фортан-2», вивантаження технічного вуглецю з установок піролізу, термічне оброблення відходів в піролізному інсинтезаторі АТІ Муллер серії CP100, подрібнення відходів на двохвальному подрібнювачі Impactor 250 та у шредер UWL8, вивантаження потрібних відходів з подрівнювача та шредера, відвантаження палива твердого сформованого з відходів РДФ в автотранспорт, маневрування автотранспорту по майданчику підприємства. Загальна кількість джерел викидів – 21. Результати розрахунку розсіювання забруднюючих речовин в атмосферному повітрі показали, що величину максимальних приземних концентрацій на межі найближчої житлової забудови та на межі нормативної санітарно-захисної зони підприємства – не перевищуватимуть нормативів гранично допустимих концентрацій. Кліматичні фактори. Допустимий вплив. Змін мікроклімату в результаті планованої діяльності не очікується, оскільки в результаті експлуатації об'єктів планованої діяльності відсутні значне виділення теплоти, інертних газів, вологи. Джерелами викидів парникових газів є установки піролізу «Фортан-2», робота яких передбачена на деревині з піролізним та піролізному газі, а також робота двигуна внутрішнього згорання, двохвального подрівнювача Impactor 250, виникнення мікрокліматичних умов, що сприяють розповсюдженню шкідливих видів фауни і флори в районі розміщення підприємства, не передбачається. Особливості кліматичних умов не сприяють зростанню інтенсивності впливів планованої діяльності на навколишнє середовище. Флора, фауна, об'єкти ПЗФ. За інформацією Департаменту екології та природних ресурсів Одеської ОДА, територія підприємства не входить до меж територій та об'єктів природно-заповідного фонду, їх охоронних зон, територій, зарезервованих для подальшого заповідання та об'єктів смарагдової мережі.
Відповідно до регіональної схеми формування екологічної мережі Одеської області, зазначена територія входить до складу Азово-Чорноморського природного коридору всеєвропейської екологічної мережі, Азово-Чорноморського природного коридору національної екологічної мережі. У зоні впливу підприємства відсутні наземні, водні і повітряні шляхи міграції тварин. Види флори та фауни, що охороняються у межах майданчика підприємства та у зоні впливу підприємства, відсутні. Вплив планованої діяльності на тваринний та рослинний світ об'єкти природного заповідного фонду не передбачається. Соціально-економічні фактори. Позитивний вплив. Планована діяльність спрямована на зменшення обсягу відходів, які будуть захоронені, що дозволить знизити рівень впливу небезпечних відходів на довкілля. Збільшення обсягу використання ресурсно-цінних компонентів відходів в якості вторинної сировини, запобігання розвитку небезпечних атмосферних, геологічних процесів і явищ, тощо при захороненні небезпечних відходів на звалищах полігонах, створення робочих місць, забезпечення потреб населення та промислових підприємств продукцією власного виробництва. Результати оцінки впливу на довкілля. В результаті експлуатації об'єктів планованої діяльності передбачається утворення наступних відходів. Промаслене ганчір'я, відпрацьовані моторні, індустріальні масла, забруднені пакувальні матеріали, шлак, що утворюється в результаті термічного оброблення відходів в піролізному інсинтезаторі АТІ Муллер серії CP100, відпрацьований вапняковий фільтр системи очищення димових газів, що утворюється в результаті термічного оброблення відходів в піролізному інсинтезаторі АТІ Муллер CP100. Відпрацьований захисний одяг, зола, що утворюється в результаті спалювання дров в топках піролізного інсинтезатора АТІ Муллер та установках піролізу Фортан-2. Пісок промаслений, шлам, що утворюється в результаті очищення дощових стоків, дощові стоки з виробничого майданчика, тверді побутові відходи, відходи, що одержані в процесі прибирання територій. Технічний вуглець та рідкі продукти піролізу, що утворюються в результаті оброблення, відновлення відходів в установці піролізу Фортан-2, будуть реалізовуватися стороннім організаціям для подальшого використання. Залишки оброблених відходів, які не можуть бути оброблені засобами підприємства, передаються суб'єктам господарювання у сфері управління відходями за договором для подальшого видалення, захоронення або оброблення. Заходи спрямовані на запобігання та зменшення планованої діяльності на довкілля. В установках піролізу Фортан-2 передбачається спалювання піролізного газу, що утворюється в процесі піролізу на пальниках топок установок для підтримки процесу піролізу за рахунок інтенсифікації процесу горіння повітрям, надувом та високої температури. Вміст шкідливих речовин в продуктах спалювання піролізного газу практично відсутній. Зберігання палива рідинного піролізного, що утворюється в результаті термічного оброблення відходів на піролізних установках Фортан-2, передбачається в закритих ємностях. Викиди забруднюючих речовин в атмосферне повітря не передбачаються. Для очищення вентиляційного повітря від пилу на двохвальному подрімнювачі «Імпактор 250» та одновальцевому подрімнювачі «WL8» передбачається встановлення фільтрів з ефективністю очищення 89,8%. Кришка реторт установок піролізу «Фортан-2» виготовляється із затвором спеціальної конструкції, який забезпечує повну герметизацію простору всередині реторти та унеможливлює димлення. Ці відходи зберігаються у тарі, що забезпечує локалізоване зберігання, дозволяє виконувати вантажо-розвантажувальні та транспортні роботи. В піролізному інсинтезаторі АТІ Муллер CP100 здійснюється примусове допалювання газів, що утворюється в результаті піролізного спалювання відходів. За рахунок цього досягається багаторазове зниження токсичності газів, що викидаються в атмосферу. Конструкцією установки передбачено спеціальне нагнітання вторинного повітря в камеру до горіння газів, що гарантує підвищений вміст кисню в камері та високу температуру понад 1100 градусів Цельсія. Крім того, передбачено очищення димових газів у вводі сухої газоочистки, в вапняковому фільтрі, на вході і виході з фільтру встановлено решітки з нержавіючої сталі, які утримують реагенти всередині фільтра. Дякуємо за увагу. Дякуємо пані Ілоні за гарну презентацію. Зараз в мене питання, чи є із присутніх, із 10 учасників, чи є представники громадськості?
Представники громадськості можуть включити мікрофон і сказати, або ж написати в чат. Так, ніхто не відкликається. В чаті тиша. Є деякі учасники, в яких просто ім'я і незрозуміло. Це з боку суб'єкта господарювання, з боку розробників. Чи є все-таки представники громадськості серед вас? Ну що, так як ніхто не відізвався, тоді я буду підбивати підсумки. На даних громадських слуханнях присутні 10 учасників. Представники громадськості про себе не заявили, принаймні. Отже, ми будемо закривати громадські слухання товариства з обмеженою відповідальністю Eco Green Line стосовно планованої діяльності, здійснення господарської діяльності у сфері управління відходами, у тому числі небезпечними відходами, збирання, оброблення, відновлення, в тому числі сортування та видалення відходів, на майданчику, що розташований за адресою 67560, Одеська область, Одеський район, Красносільська сільська рада, 21 кілометр Старокиївського шосе, будинок 24/1. Вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Дякую усім за увагу. Дякуємо вам. Гарного усім та мирного, спокійного дня. Наближаємо перемогу разом. Добре, дякуємо.